Виставка, яка змінюється щодня. Усю колекцію творів українських художників, графіків, яку має галерея «Артсвіт», можна буде переглянути за 2 місяці. Творів у галерейному зібранні чимало. Автори нового проєкту «Колекція. Перший крок» придумали, як надати динаміки виставковому процесу і привернути увагу до скарбів художнього мистецтва. Більшість нових ідей створення виставкового простору у нас, як кажуть, під ногами, вважає художник Микита Шалений. Треба лише нахилитися і підняти. Варіант такого показу графічних творів з колекції «Артсвіту» з'явився, щоб надати увагу кожній з 200 картин. Роботи дуже багато, показати все не можна. І графіка – це така річ, дуже тонка, не хочеться перегружати. Вона повинна, от як тут, наприклад, одна робота на стіні. Нічого не повинно бути ні зліва, ні справа. Ракурс перегляду творів зверху вниз когось змусить нахилитися і роздивитися деталі картини. Когось порадує саме своєю звичністю. Я учусь в театрально-художественному коледжі. У нас це обычно виставляє так роботи. Привлекає внимання більше, ніж на стінах. На стіни навіть не хочеться смотреть, а хочеться смотреть на пол. Теми творів українських художників, звичайно, диктував час. Вони датуються 50-80-ми роками минулого століття. Я изначально, когда сюда шел, я понимал, что вот как раз вот этот период, там 50-е, 80-е особенно, это ну, совсем не мое. Ну вот не люблю, да, я этот период, особенно когда это вот Советский Союз и все дела. Но думаю, нет, надо идти, надо смотреть. Ну и вот как ни странно, вот смотрю, очень даже ничего. Ще більше скарбів зберігається у шафах, які зробили спеціально для того, щоб винести колекцію у залу. Власне, це та основа, яка формує, в принципі, будь-який культурний простір. І ми вже відштовхуємося у своїй роботі саме від того зібрання, яке у нас є. А це роботи українських авторів радянської доби, українських авторів сучасного періоду розвитку мистецтва. Це автори старшого покоління, молоді художники. Є велика різниця у тому, як представити твір, кажуть автори нової виставки. Можна повісити малюнок на цвях, можна роздрукувати копію на півстіни. Традиційно ж графіка потребує рамок і скла. Все нестандартно, но интересно. Все зависит от конъюнктуры, от индексации художника. Сегодня, может быть, этот художник никому не известный, а завтра им заинтересуется политическая элита, и он поднимется на всех антикварных аукционах. Та в авторів цього проєкту інша мета – постійно нагадувати про спадщину кращих українських майстрів графіки – Василя Мироненка, Миколи Родзіна, Надії Лопухової, Георгія Якутовича та тих, хто менш відомий, але гідний уваги. Їхні твори можна переглянути в «Артсвіті» до 9 лютого. Щодня о 15-й годині дивним чином картини будуть змінюватися. Ірина Каблоцька, Денис Лисавенко, новини 11-го каналу.